президент, бачите, інформацію спростували, але під час прес-конференції сьогодні президент якраз і говорив про те, що в нас різні позиції, різні ставлення до загрози у нас і у західних медіа, у західних політиків. То він, в принципі, своєю риторикою на прес-конференції підтвердив те, про що цей начебто фейк публікувався. Так от, чи не розсваримось ми зараз з нашими партнерами, які нам надають все ж таки допомогу? Ну, я не думаю, що це може стати причиною, щоб якось ми погіршились наші відносини. Разом з тим, вважаю, що слушно президент зробив зауваження, тому що дійсно така хаотична інформація, причому протилежного змісту, яка весь час знаходить, в тому числі, в першу чергу, від західних засобів масової інформації, вона всередині України породжує певну невпевненість в людях. Да? Іноді здається, що це якась погоджена, може, з тим же Кремлем грає, де, що Україну, як того вовка, заганяють за червоні прапорці, на виконання порошенківських капіталіанських угод, на російську формулу Штайнмайєра. І Байдену це вигідно в розрахуванні внутрішньої ситуації в Сполучених Штатах сказати потім. От бачите, я відвернув світову війну після там програшу і катастрофи в Афганістані. Це дуже важливо для них зараз, для демократичної адміністрації. Але таким чином вони вирішують свої проблеми за рахунок України. Я от єдине боюсь, щоб Україна не стала тут розмінною монетою, щоб торгували нашими національними інтересами. І те, що Кулеба сказав, наприклад, що ми в жодному разі не пійдемо на прямі переговори з бойовиками, сепарами, це теж дуже правильно, що він наперед цю межу, за яку Україна не перейде як міністр закордонних справ. До речі, важливий момент, я б його зазначила, що в цей момент від цієї інформації страждає і наша економіка, звичайно, але страждає і російська економіка. І там мільярди доларів повиводилися через це. Тому цей процес... Ми повинні розуміти, що російська економіка набагато потужніша, ніж наша економіка, так? І... Не розхвалюй. Ну, з іншого боку, якщо об'єктивно дивитися, вершинка Москва, є Петербург, да. Є там міста-мільйонники, є так звані чотири Росії, тому там, важливо, що дивіться, не доходить. Тут важливо, що кошти виводяться не просто з економіки, тому що вони залежать від енергоносіїв російських. Важливо, що ці кошти втрачає не загалом економіка Росії, не лише, а втрачають прибічники Путіна, його друзі. Така паніка, який серйозний інвестор піде в країну, якщо в цій країні завтра війна? Не можемо. Та напоки ті, що є, будуть тікати. А те, що розколу еліт зараз сприяє, те, що в Росії арештовують рахунки цих людей, те, що Пригожин, не бідний повар Путіна, змушений постійно шукати, як легалізуватися, це добре. І в даному випадку так їх і шукають. Ми реально бачимо, що путінські приспособлінці зараз як керосі на гарячій сковородці. Єдине, що я теж погоджуюсь з президентом. Для чого чекати, поки Росія нападе? Працюйте на випередження з санкціями. В профілактичному плані ви навпаки введіть найбільш жорсткі санкції, а потім Путіну скажете, хочете, щоб ми їх змягчили, зняли, відведіть війська. Хочете, щоб ще зняли, виводьте там своїх військових радників озброєння російського з Донбасу, да, там, і так далі. Хай війська в казарми свої постійні дислокації портаються. Після цього ми знімемо з вас оці певні санкції. А до цього всі ці санкції...